повідомлення від Івана Федорова, міського голови цього міста. І, власне, зараз пан Іван з нами на прямому зв'язку. Наші вітання вам. Так, вітаю я вас. Повідомляли ви про бавовну у західних і північних районах, так, Мелітополя. Що знаходиться у цих районах? Що це була за бавовна? Чекаємо від вас деталей, що ви знаєте. Так, дійсно, 8:20 прозвучав черговий вибух на в цій частині нашого міста. Хочу зазначити, що це одна з найчастіших районів, де виникає бавовна, тому що там як знаходиться наш військовий аеродром, так і там знаходиться локомотивне депо. Наразі ще 100% інформацію не володіємо, тому трохи пізніше чітко прокоментуємо, але ми бачили останнім часом в чергове там скупчення техніки рашистів наші місцеві мешканці бачили. Як і в цілому в тому напрямку, в селище Веселе, за останні дні є величезна концентрація рашистських військ і рашистської техніки. Як слідство, вони повністю глушать зв'язок і тероризують місцеве населення, яке там знаходиться. Тож, і також саме в тому напрямку останніми днями вони почали будувати ще одну лінію фортифікаційних споруд для того, щоб обороняти наше тимчасово окуповане місто Мелітополь. Тож точно вороги вчергово понесли втрати, точно ми розуміємо, що їхня вогнева міць постраждала, але трохи пізніше будемо володіти детальною інформацією. Напередодні віце-прем'єрка Ірина Верещук казала, що окупантам не переливки на тимчасово окупованих територіях, але не переливки це розтягується на тих людей, які там живуть. Що нового додалося в Мелітополі? Які ще способи терору застосовують до людей? Так, пані Ірина акцентувала також увагу на тому, що колаборантам треба збирати речі та втікати з тимчасово окупованої території. Тож, з одного боку, чиниться безпосередньо терор на наше місцеве населення, і він виражається безпосередньо, перш за все, в примусовій паспортизації, так як вже просто на вулицях підходять і змушують отримувати паспорти, або до фермерів підходять і кажуть, що вони не зможуть збирати врожай, якщо не отримують до збору врожаю рашистські паспорти. Також ми бачимо, що навіть пункти прийому і видачі рашистських паспортів просто організовані в лікарні. Також терор чиниться і з того боку, що безпосередньо рашисти почали ще більше розміщувати свої військову броньовану техніку та ППО серед житлових кварталів, просто посеред домів. І як слідство ми бачимо, що просто у неділю від дії їхнього ППО знищено покрівлю в декількох будинках та просто посічено від С-300 багатоповерховий триповерховий житловий будинок. А також ми бачимо, що в Молочанську вони розміщуються просто в лікарні. А як приклад того, що вони прикриваються цивільним населенням, ми бачимо і те, що вороги розмістили в підвалі свої БК на першому і третьому поверху лікарні вони живуть, а на другому поверхі продовжують розміщувати цивільних мешканців, які літні отримують допомогу. Тож просто прикриваються нашими громадянами для того, щоб хоч якось себе убезпечити. З іншого боку, і у самих колаборантів та окупантів паніка назріває. І це зрозуміло, тому що паніка, вибачте, наростає. Це зрозуміло, тому що останні два тижні вони надпекельні для рашистів. Лише останнє – це понеділок, коли один з колаборантів не впорався з технічною безпекою своєї автівки і залишився без руки, без ноги і в цілому такий недієспособний. І як слідство цієї паніки, буквально сьогодні ми публікували про те, що в селищі Приазовському колаборанти почали просто в чатах звинувачити один одного про те, що Мелітополь будуть зливати так, як Херсон рашисти, будуть бігти з Мелітополя і Мелітопольщини, і нас тут залишать для української влади. Дійсно, вони праві, вони нарешті починають розуміти, що їм доведеться відповідати за українськими законами за своє зрадництво. Пане Іване, от хвилинка буквально, а ви підраховували, скільки з колишніх мелітопольських чиновників сьогодні стало колаборантів, от хто перекинувся, яка ця цифра? Враховуючи, знову ж таки, і тих, хто там не впорався з керуванням, з автівкою, у кого були якісь вибухові повороти, так, і так далі, і тому подібне. Якщо брати самих чиновників Мелітопольської міської ради, Мелітопольської міської влади, то це не більше 10 людей, і це дійсно наднизький показник. Але брати, якщо в цілому Мелітополь та Мелітопольщину, тих людей, хто пішов на співробітництво, хто скатав колаборантам, хто допоміг організовувати фейковий референдум, то сьогодні в нашому реєстрі зібрано 700 людей. Це ті люди, хто і почав захоплювати школи і почав навчати наших дітей в школах. Це і ті люди, хто пішли до фейкової податкової
податкової інспекції, пенсійного фонду і так далі. 700 людей. Але хочу зазначити, що всі ці 700 людей перевірені, по ним є достовірні факти їх колаборації. І точно по всім цим людям вже кримінальні провадження йдуть і точно будуть втручатись і підозри, і виноситись вироки суду. Також є остання інформація. Після останніх вибухів на депо нам добре стало відомо, хто управляє електровозами, тепловозами, які доставляють озброєння та паливо з тимчасово окупованого Криму. І по цим людям також буде за посібництво тероризму збуджені кримінальні справи. Іван Федоров був з нами, його слова звучали в марафоні. Дякуємо.